Коли в Парижі одного разу відкрився ресторан, і в якості реклами написано: «За вас запрошуємо вас до нас на обіди, за вас заплатили ваші батьки». Ну, народ, звичайно, хто ж на шарика, всі туди повалили. І коли вже поїли, попили вставати, рахунок підносять, говорить, треба заплатити. Так за нас же ж заплачено, батьки заплатили. А ви за дітей своїх заплатили.